Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі відбувся мітинг реквієм до 31-ї річниці виведення військ із Афганістану. Виставку ляльок репрезентувала тернополянка Ольга Гонц в обласному краєзнавчому музеї. Сьогодні тернопільський гурт «Творчий» виступить у другому півфіналі нацвідбору на Євробачення 2020. 31-ю річницю виведення військ із Афганістану відзначили в Тернополі. Біля пам'ятника воїнам-афганцям відбувся мітинг реквієм, повідомив заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут. За його словами, 300 учасників реквієму помолилися та поклали квіти до монументу. Як це було, Тарас Бурак розповість. Захід розпочався з панахиди. Всім тим, хто від віку поліг на полі битви за волю України, сотворення вічною пам'яті. Валерій Казмірчук служив в Афганістані з 1985 по 1986 рік у групі спецпризначення. Кожного року ми приходимо до цього пам'ятника, щоб згадати про хлопців, які погибли, наші тернополяни, Тернопільська область, віддати їм шану і побачити ще своїх побратимів, які живі, які ще здорові, багато вже з них, які не здорові. Кожного року помирають хлопці, як то кажуть. Хоч раз в рік ми ще другого бачимо. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут розповів, офіційно вшановують пам'ять учасників бойових дій на території інших держав з 2004 року. 2701 чоловік, уродженців Тернопільської області, брали участь в тій неоголошеній афганській війні. 58 чоловік загибли, з них 46 поховані на теренах Тернопільської області, 12 чоловік встановлено пошуковими роботами спілки, поховані за межами Тернопільської області, в зв'язку з тим, що вони були офіцерами, прапорщиками, і дружини, які в них були, поховали за місцем проживання там дружин. Два чоловіки пропало безвісти, 83 повернулися з війни інвалідами. Після офіційної частини до пам'ятника полеглим воїнам-афганцям поклали квіти. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також до річниці виведення військ із Афганістану в Борщеві на Тернопільщині відкрили пам'ятник воїнам-афганцям. Його вартість – 65 тисяч, повідомив новинам голова Борщівської спілки ветеранів Афганістану, ініціатор встановлення пам'ятника Ярослав Струтинський. За його словами, 40 тисяч гривень – це кошти меценатів, ще 25 тисяч гривень виділили з бюджету Борщівської міської ради. Ярослав Струтинський розповів, чиї імена та прізвища викарбовані на пам'ятнику. Борщ. Євгеній Михайлович, Жупник Микола Іванович і Гречак Валерій Петрович, які загинули. Був я, коли ховали Жупника Миколу, тут я служив 25 років в армії, і прийшлось мені бути в караулі. То було, а я через два роки попав. Зазначу, на сьогодні пам'ятники воїнам-афганцям є в Тернополі, Бучачі, Гусятині, Заліщах, Заліщиках, Збаражі, Кременці, Ланівцях, Підволочиську, Почаєві, Теребовлі, Чорткові та Шумську. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзначають щорічно 15 лютого, згідно з указом президента, від 2004 року. За словами Ярослава Струтинського, на війні в Афганістані загинули 58 жителів області, двоє пропали безвісти, всього воювали понад 2700 жителів Тернопільщини. У Тернополі відбулася всеукраїнська звітна конференція молодіжного націоналістичного конгресу. На неї приїхало більше 100 учасників із різних міст України, повідомив керівник Тернопільського інформаційного центру МНК Тарас Мартинів. Зібралися члени конгресу в обласній філармонії, де підсумували, що вдалося зробити в 2019 році, та обговорили плани на 2020 рік. За 2019 рік зробили
54 акції різного рівня. Ми захищали, коли подали в суд на декомунізацію, хотіли скасувати, ми якби виступали проти цього, виступали проти скасування люстрації, підтримували Уляну Супрун на посаді, коли на неї відкрили в судові справи. Були одні з організаторів маршу, цього ветеранського маршу, який був на День Незалежності в Києві. Ми провели більше 70 вишколів для молоді з національно-патріотичного виховання. І через ті вишколи прийшло більше там, десь 2,5 тисячі людей приблизно. Вже 20-го року плануємо також продовжувати вишкільну роботу з молоддю. Ми хочемо продовжувати роботу в Дніпрі, наприклад, на Січеславщині. Також учасники конференції помолилися та поклали квіти до пам'ятної дошки Іванові Гавдиді на бульварі Тараса Шевченка в Тернополі. Іван Гавдида – це один з тих людей, який і словом, і ділом доказував свої цінності, доказував свою правоту і стояв на своєму до кінця. Він один із засновників саме молодіжного націоналістичного конгресу. І ця людина є таким дороговказом, до куди нам потрібно рухатися, нам, молодим іменківцям, молодим патріотам. І, відповідно, без цієї людини, я гадаю, що було б важко нам взагалі створитись. За словами Соломії Фаріон, в Україні є близько 2 тисяч членів молодіжного націоналістичного конгресу, з них майже 150, які постійно беруть участь у роботі цієї організації. У Тернополі, каже Тарас Мартинів, є 25 членів місцевого осередку молодіжного націоналістичного конгресу, з них 10 осіб постійно беруть участь в діяльності осередку. За словами Тараса Мартинєва, за час існування організації її члени реалізували майже 2 тисячі громадських проєктів та ініціатив. Зокрема, це щорічна спортивно-патріотична тренування. Нова гра «Гурби Антонівці», яка з 2003 року проходить в лісах на Шумщині. У ній щороку беруть участь 400 осіб, розповів Тарас Мартинів. Молодіжний націоналістичний конгрес – це громадська організація, створена 10 лютого 2001 року з ініціативи Організації українських націоналістів. Колекцію ляльок репрезентувала тернополянка Ольга Гонц в обласному краєзнавчому музеї. На виставці ляльки – творчий круїз Ольги Гонц, понад 200 ляльок, які колекціонерка зібрала за 3 роки. Бачила виставку Ірина Терлюк. У колекції, каже Ольга Гонц, ляльки з України, Білорусі, Росії, Сполучених Штатів Америки, Італії, Німеччини, Франції, Швеції. Це скандинавські ляльки, вони були привезені мені моїм сином із Швеції, із Стокгольма. Історія цих ляльок яка? Колись син поїхав в свій час трошечки 2 рубля заробляти за кордоном, і він виселяв старих пенсіонерів в будинок престарілих. І ці всі речі, які там лишалися, у нього просто рука не піднімалася для того, щоб викинути. Таким чином до мене попали ці скандинавські ляльки. Ольга Гонц каже, в її колекції ляльки подаровані і куплені. Жінка купує їх в магазинах, на ринках, де продають вживані речі, а також в інтернет-магазинах. Там вона придбала ляльку «Мадам Олександра». В Америці це настільки поважний бренд поважних ляльок «Мадам Олександра». У мене в колекції іде лялька, яка з 77-го року, вона першим номером. Незадовго до початку виставки я знайшла отаку ляльку «Мадам Олександра», вона попалась мені. Може, жінка сама не знає, як по інтернету, що вона мені продала, тобто я її купила за доступною ціною. «Мадам Олександра», її батько, історія цієї жінки, цієї людини, ще на початках 19-го століття, я мав свою майстерню по ремонту порцелянових ляльок. І сама мадам Олександра, вона гралася цими ляльками, які давали батькові реставровувати. Подальшому жінка виросла і зробила свою фірму «Мадам Олександра». На одній із локацій виставки «Сторінки минулого» – українські ляльки. Мені ці 2 ляльки попали в колишньому, вони мені так подобалися. Десь я заходила до своїх колег додому. У них були ці ляльки, вони мені так подобалися. Зараз я їх в Тернополі купила на нашій блошинці. Оця експозиція називається «Закоханий свинопас». Ляльки, які у ній – це персонажі із казки Ганса Крістіана Андерсена «Свинопас». Близько 15 ляльок Ольги Гонц відреставрувала її подруга, майстриня, лялькарка-реставраторка Олександра Ціник. Віки наклеїла, личку трошки поправила, рум'янець навела. Це все запікається спеціальними красками. Сорочечку пошила, штанішки були його. І от вони реставровані, такі гарні, цікаві. На виставку прийшов тернополянин Назар Шамро. Я похожий по дереву, вони ще його не стали виставити. Я просто тільки побачив вивіску, що буде виставка. І тримав цю ляльку, напевно, для тої людини. Я був в Польщі. Попала така лялька,
Василинка вона називається. Привезена була вона з Англії, попала в Польщу. З Польщі попали руки, а з наших рук ми подарили вже пані для того, щоб була українських. Чим більша кількість, тому що їх дуже тяжко знайти. Ольга Гонц каже, виставка діятиме до 15 березня. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні тернопільський гурт «Творчі» виступить у другому півфіналі нацвідбору на Євробачення. Андрій Гуцуляк і Джефрі Кенні вийдуть на сцену під номером 8. Яку пісню творчі підготували для нацвідбору на міжнародний пісенний конкурс «Євробачення-2020» розповіли Суспільному. З учасниками гурту спілкувалася Анастасія Чечко. Джефрі йшов, я підійшов і так: «Гей, привіт, давай, я буду говорити з тобою українською і англійською, ми попрактикуємося і будемо знати краще мови». І він такий, ну, звісно, було дивно, підійшов якийсь білий і каже таку діч, ну, але нічого. Так Андрій Гуцуляк пригадує знайомство із Джефрі Кенні, вокалістом гурту «Творчі». Це було у 2018 році. Через півроку після цього вирішили створити гурт. Одного дня на мій день народження Джефрі заспівав «Happy Birthday», я почув його офігезний голос. І потім якось воно пішло і поїхало. Потім ми просто знову сиділи собі, там їли. Я приніс, кажу, дивись, що я зробив. Він почав писати текст і получився перший трек слов. От. Так зародився наш гурт. Але він називався тоді по-інакшому, якось AJD, там абревіатури різні. А потім ми отак міняли собі назви, міняли і дійшли до творчих. За музику у гурті відповідає Андрій. Вокал і тексти – за Джефрі. Жоден із них не навчався цьому професійно. Хлопці за освітою фармацевти. Саме для вступу в університет 7 років тому у Тернопіль приїхав Джефрі. Я мав вступати до іншого університету, але моя мама каже, будь фармацевтом. Я кажу, окей, нехай. Тому, по суті, я тут випадково, але маємо те, що маємо. Фармацевтом я не працював. Музика – це вся наша робота. Перші треки створювалися вдома, на кухні, каже Андрій Гуцуляк. Зараз у хлопців є 2 пісенних альбоми, також вони презентували 3 відеокліпи. Один із них на пісню «Believe», що з англійської «Вірити», набрав у Ютубі понад 800 тисяч переглядів. Наші фанати під кліпом «Believe», там 900 коментарів, і майже кожен другий про те, чого ви не йшли на Євробачення. І ми задумалися от, і надихнулися написати трек на Євробачення, і цього року ми його представимо. Так. Трек має назву «Bonfire», що з англійської «Полум'я». Текст до пісні написав Джефрі. Ця пісня про те, що люди мають бути свідомими у відношенні до нашої планети, підтримувати порядок. Тому що сьогодні вирубуються ліси, пожежі в Австралії, і все це веде до одного кінця. А що ми залишимо наступному поколінню? Тому ця пісня про те, що молоде покоління має бути свідомим. Блогер такий в Ютубі називається «Містер Біст». І він мене надихнув написати саму мелодію. Я просто сидів, і ця сама ідея, він запустив такий челендж – посадити 21 мільйон дерев. От. І вони це досягли загально впливом Ютубу, всіх блогерів. І я от подумав, що якщо от написати такий трек, от, і ми це зробили в Джефрі. Фрагмент пісні «Bonfire» гурт опублікував на своїй інстаграм-сторінці. Цю пісню презентують 31 січня. Вже 15 лютого хлопці заспівають її у другому півфіналі нацвідбору. Виступатиме гурт останнім, під 8-м номером. Його витягнули під час жеребкування, яке відбулося 22 січня. Кажуть, налаштовані на перемогу. Немає іншого, чого чекати, крім перемоги. Хочемо новим свіжим звуком представити Україну в Нідерландах. І гідно її відстояти. З перемогою. Ну, ми тільки на це налаштовані. Я не шанцюю. Ні. Я не шанцюю. Ні. Бо я працюю. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, імена 16 півфіналістів нацвідбору на Євробачення 2020 Національна суспільна телерадіокомпанія України та СТБ оголосили 20 січня. Перший півфінал нацвідбору на Євробачення 2020 відбувся 8 лютого. За результатами виступу до фіналу пройшли Круть, Говей та Джері Хейл. Їхні пісні отримали найбільшу кількість балів за результатами голосування глядачів та членів журі. Другий півфінал відбувається сьогодні, третій – 22 лютого. Євробачення 2020 відбуватиметься 12 та 14 та 16 травня 2020 року в Роттердамі в Нідерландах. У 2020 році фінансову підтримку переможцю національного відбору під час підготовки, поїздки та перебування на конкурсі надає Суспільне мовлення. Витрати, пов'язані з кастингом і телевізійною частиною нацвідбору, бере на себе телеканал СТБ. Нацвідбір у ці хвилини транслює телеканал «UA1». Відкритий чемпіонат області з греплінгу відбувся сьогодні в Тернопільському педагогічному університеті. Участь у змаганнях взяли понад 400 спортсменів із західної країни віком від 7 до 30 років у різних вагових категоріях, розповів віце-президент Федерації греплінгу в області Юрій Боднарчук. Тернопільська обласна федерація греплінгу вперше проводить турнір такого масштабу. До нас приїхало близько 400 учасників з цілої західної України. Греплінг в Тернополі розвивається вже протягом 4 років. У нас є чемпіони України, призери шматів України, призери шматів Європи і світу. Було класно, було трудно, було дуже важко. Противник був сильний. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.